Це наша кастомна збірка в U70 в біленькому. Ми, як і багато хто, чекали на цей корпус, щоб він вийшов пошвидше, бо він дуже сильно відрізняється від попереднього U60. Ще з U60 у нас запитували, як можна в цю частину вставити екранчик, а тут в U70 випустили модель вже з вбудованим тач-екраном. І ми зразу з нього і почнемо, тому що це прикольна імбова фіча. Тут можна налаштувати все під себе, вивести різні датчики температур, можна поставити навіть гру пограти. До речі, це все робиться з програми Hyta, яка називається Nexus. Там ви можете додати і різні програми, щоб можна було швидкий доступ, і навіть круто те, що можна робити декілька екранів. На самому екрані можна навіть стандартно змінювати яскравість, вимкнути Bluetooth і Wi-Fi. Авіарежим навіть є. До речі, екран продумано зроблений, зразу живлення виведено на USB і під'єднується до материнської плати. А от сам відеосигнал передається через DisplayPort, він виведений на задню панель, і в комплекті є маленький такий кабельочок, щоб у вас не висіли провода і ви його ніяк не виводили, і ви ним підключаєте до відеокарти вже цей екран. Прикольно зроблено. Але не тільки це є нововведенням. Порівняно з U60 цей корпус збільшився, і хоча по сантиметрам це не так видно, і якщо в порівнянні їх поставити, проте якщо взяти об'єм, то десь на 10 літрів збільшився всередині об'єм самого корпуса. В порівнянні з U60 тут збільшили слот відеокарти до 4, і завдяки розміру збільшився простір для циркуляції повітря. Тобто тепер можна спокійно вставити 4090 і не паритися, що вона буде задихати. Крім того, в корпусі можна встановити до 3 120-мм або 2 140-мм вентиляторів товщиною до 32 мм, щоб направляти потік прямо на відеокарту. Ну і завдяки збільшеному розміру тепер можна встановити на бічну панель радіатор до 360 мм. Ще крутою фішкою є те, що верхній радіатор можна регулювати по висоті. Є два положення. Можна опустити нижче, щоб бачити краще візуал ваших вентиляторів, або підняти його вище, і тоді буде все прикрито. Як і в U60, тут відеокарту можна ставити тільки через Razer. Проте, як я і казав, тут збільшили кількість слотів під відеокарту, і тепер можна встановлювати будь-які великі, і Razer, до речі, йде одразу в комплекті, як і в U60. Що вони прибрали з комплекту, це от вентилятори, тому що, як сказала компанія, часто люди просто їх прибирають і використовують якісь інші від сторонніх виробників. По інтерфейсу на передній панелі зробили комбінований міні-джек, два USB 3.2 і один USB 3.2, але Type-C, а також кнопка увімкнення, і вона механічна. Є нюанс, якщо не всім може подобатись це натискання, тому що там кейкапік не до кінця так плотно сидить. Проте все одно круто те, що механічна кнопка увімкнення. Стосовно сенсорного екрану, він 4К з роздільною здатністю 1100 пікселів на 3840 і частота оновлень 60 Гц. Також в корпусі є пилові фільтри, досить непогані. Стосовно самої збірки, ми зробили кастомну воду від ЄКА тут на відеокарту і на процесор. Процесор взяли i9-14900KF від Intel. Материнська плата Gigabyte Z790 Aorus Pro X. Оперативна пам'ять від G-Skill DDR5 на 96 Гб. Дві планки по 48. Встановили два SSD від Kingston M2-шних по 2 ТБ. Відеокарту взяли Asus ROG Strix RTX 4090. Блок живлення взяли Asus ROG Thor на 1200 Вт 80+ платін. І все це ми зробили, як ви бачите, на воді з двома контурами. Один контур білий, інший контур синій. Блакитний, напевно, правильніше сказати. Ми провели тести, і ось які вийшли у нас результати. В Cyberpunk 2077 на максимальних налаштуваннях в 4К ми отримали в середньому 64 FPS. В PUBG так само на максимальних налаштуваннях в 4К 144 FPS. І в Watch Dogs ми отримали в середньому 87 FPS, також на максимальних налаштуваннях графіки і в 4К. Окрім цього, ми ще зробили панель, і, скоріш за все, зробимо панельку для відеокарти, для того, щоб можна було на магнітах прицепити туди якийсь візерунок. Як ми зробили спереду? Там зроблено теж все на магнітах, і можна міняти, якщо захоче власник поставити туди аніме, захоче поставити зорні він, захоче поставити взагалі якийсь інший малюнок. Ну а статуетку надрукували на 3D принтери і самі розмалювали. Взагалі це білий корпус, але в Y70 є ще чорний, є білий з чорним, а також червоний з чорним. Червоно-чорний ми також збирали, там ASMR-чик такий, під музичку, під біточок, можете подивитись по підсказці. Я казав, що це тач-екран.